Вітаю, шановні телеглядачі, на передачі «Музичні діалоги». До нас сьогодні завітав відомий на Рівненщині і за межами нашої області відомий хормейстер Олександр Олександрович Одинець. Доброго дня, пане. Доброго дня, мої вітання глядачам телеканалу «Ритм». Ну що ж, ми з вами зустрічаємося часто і по роботі, і на концертах. І я хочу сказати, що ви дуже важкий хліб ваш, тому що керувати трьома найкращими хорами області. Воно із сторони так виглядає, так? Це дуже важко, це дуже важкий труд, бо тому що в кожному колективі не менше 30 чоловік, 40, 50, і це до кожного треба знайти підхід, це треба бути і педагогом, і, зрозуміло, що музикантом з великої букви. Я хотів би спочатку запитати вас все-таки про музичне училище, тому що ви після консерваторії, зразу Одеської консерваторії, вас направили в музичне училище на роботу, і ви розпочали свою таку мистецьку роботу, цю важку хормейстерську роботу якраз в музичному училищі. Будь ласка, розкажіть, як ви створювали хор і як вам працюється? Ой, тут дуже цікаво. Почну з того, що у 2004 році я закінчив Одеську консерваторію. От. А вже ще в 2003-му, вже, знаєте, так скажу, серце було не на місці. Закінчую консерваторію, роботи я не маю. Я завжди такий цілеспрямований був. Я йшов до своєї мети, і тут закінчую консерваторію, я без роботи. У мене чуть-чуть така починається депресія. Ну, я влаштовуюся в Одесі в церкву регентом. Рік я пропрацював регентом, і до мене телефонують з Рівного, телефонує мій викладач Олександр Юрійович Тарасенко і розкаже: «Саша, я їду в Київ. От, хочу, щоб ти приїхав і очолив хор Рівненського музичного училища». То хор музичного училища я не створював. Я приїхав на місце, вже готове. От. І з 2005 року я диригент, викладач хорових дисциплін на відділі хорового диригування в Рівненському музичному училищі. Ой, диригент хору. Розкажіть, як вам працювалося початки, як шукали репертуар, як... Розкажу. Контингент, який... Мабуть, для багатьох буде дуже цікаве те, що коли студент закінчує консерваторію і приїжджає, його запрошують на роботу, він думає, що він все знає. От. І в нього вже є якийсь багаж, є багаж знань. І приїжджає, і починаєш ти свої знання втілювати в життя. Нічого не виходить. Взагалі нічого не виходить. Тобто, Головне практика. Так, да, головне практика. Знаєте, років 2-3 сон був такий, я вам скажу, не дуже спокійний. Тому що приходиш на репетицію, робиш, як написано в книжці, проводиш репетицію, а воно взагалі нічого не виходить. Взагалі нічого не виходить. Ідеш з репетиції, думаєш, що ж таке, як воно має бути. Потім слідуюча репетиція, все вроді би вийшло. Все так добре пішло. От. Хор співає, добре інтонує, непоганий звук. От. І років три було, ви знаєте, було такого неспокою, були постійні пошуки. Але пошуки вони і залишаються і до цієї пори. От. І мені казав мій педагог, це Олександр Тарасенко, Саша, що поймеш ти десь через років 6-7, що таке хор. А те, що ти тут 2-3 роки тут пробуєш, тебе нібито є якісь там успіхи, тобі здається, що от тобі аплодують, люди кажуть, там кричать браво, що це нічого не значить. Через років 6-7 ти почнеш щось чуть-чуть розуміти в цій справі. Ну, десь так через років 6-7 я зрозумів, що я взагалі нічого не знаю, але тепер от вже в мене з'явилася якась база. А щодо репертуару таких учбових закладів, то тут репертуар підбирається в музичному училищі, підбирається по таким пунктам. Має бути музика старовинна, це старовинна, будемо так казати, європейська музика епохи Відродження. І далі ми йдемо, музика бароко, класицизм, романтизм. Має бути музика оперна, має бути музика духовна.
От, на першому плані взагалі українська музика, обробки українських народних пісень, от, і українська духовна музика. От, тобто ці пласти повинні заложені бути в хоровому колективі, тому що діти навчаються, от, і вони повинні пройти через ці всі пункти для того, щоб вони мали якесь таке загальне розуміння і знання про хорові і стилі, і про хорове мистецтво. Що вас на першому місці, мабуть, Микола Леонтович, який багато обробок зробив українських пісень. Я хотів би запитати, тому що ви були переможцями такого нашого українського конкурсу імені Миколи Леонтовича. Розкажіть про цей конкурс. Тут я хочу поправити, я переможцем, я хор був переможцем, але я тоді не керував колективом. От, ага, от. Це було за Олександра Данідовича Тарасенка. От, хор був переможцем. Ну, я можу розказати про сам конкурс і про обробки українських народних пісень Миколи Леонтовича. Річ в тім, що обробок українських народних пісень, таких як Миколи Леонтовича, да, аналогу такого в світі взагалі немає. От. Є обробки. Є дуже складні обробки, і українські складні обробки народних пісень, є білоруські обробки народних пісень, от, є багато обробок, от, але ці обробки не пройшли такої викристалізації, яку це собі, яку зробив Микола Леонтович. От. І через те обробки Миколи Леонтовича – це є фундамент взагалі хорового такого мистецтва, на чому взагалі будується наша українська хорова музика. От. Про сам конкурс. Цей конкурс дуже престижний, який проходить в Києві. От. Це, і виграти його було в той час, взяти перше місце, це було дуже
підскажіть слово. Складно. Не, складно, складно, от. Ну, престижно. Престижно, це було дуже престижно, от. І хор має перше місце, воно це було з Олександром Ніловичем, це Тарасенка. Розуміло. Ну, пане Олександре, мені дуже приємно, що ми працюємо на одній кафедрі з вами. О, і ви вже очолюєте наш хор, тому що коли Тарасенко поїхав до Києва, у нас проблема виникла, все-таки хто цей хор візьме. О, я хочу сказати, скільки там років, 4 роки працюємо, так? З 2012 року. 2012 року, 4 роки, і хор на високому рівні зараз, хоча не все є, завжди як то чоловічої групи не вистачає, ми це бачимо, але, як кажуть, ви якось все-таки ведете цей хор до гарних місць. І приємно, що ви завжди їздите на фестиваль в Кременець духовної музики. Також можете розказати декілька слів про цей фестиваль? Це дуже хороший фестиваль. От, туди приїжджають кращі хорові колективи із Західної України. Ну, якщо можуть, то доїжджають і хорові колективи із Східної України. От. І туди, коли ми приїжджаємо, то хоч це і фестиваль, але завжди проходить така, знаєте, атмосфера конкурсу. Який ж то хоровий колектив буде, який то хоровий колектив краще. Хоча атмосфера взагалі така дуже привітлива. От. Фестиваль проходить в великій церкві, там був колись ізуїтський монастир, от, такий великий дуже храм. От, хочу сказати, що там приїжджаємо літом, але там так холодно, що ми поки дождемося, поки будемо виступати, то вже всі померзли. Фестиваль дуже хороший, хорошого рівня, туди завжди запрошуються почесні гості. І фестиваль проходить в 3 дні. Ну, ми приїжджаємо на останній день, це на гала-концерт, тому що якщо їхати на 3 дні, то ви розумієте, з чим це пов'язано. Фінансово. Так, фінансово це пов'язано. Зрозуміло. Ну, я хотів би вам таке запитання сказати. Як вам працюється в нас в інституті? От порівняно з музичним училищем, як вам на нашій кафедрі, як вам, вас колектив, як учасники хору, студенти наші? Ну, скажу про колектив, скажу, що дуже люблять. Бо тому що створюються такі комфортні умови, от, де коли я тільки просто приходжу і я працюю. От, за мене написані всі журнали, поставлені всі енки. От, якщо ми кудись їдемо, я тільки попрошу керівництво, вони кажуть, хочемо поїхати туди на фестиваль, на конкурс. Це Олександр Олександрович, немає проблем. І взагалі ви нам кажіть, які у вас плани, куди ми хочемо їхати. От, то з цього боку це дуже велика підтримка. От, що говорити щодо студентського хору, то студентський хор для дітей, що дуже важливо, коли їх люблять. Раз, і коли свою справу робиш з великою віддачею. Я не можу говорити про себе пафосно, що працюю з великою віддачею. Я просто працюю як вмію і як можу. От. Не буду говорити там на повну потужність. От. Но я працюю. От. І дуже важливий сам результат в тому, що студенти люблять хор. От. І вони кажуть, що в інституті їх дуже один із компонентів того, що їм тут подобається вчитися, це є наш хор. От. І ми стараємося підтримувати цю атмосферу. От. Атмосферу спочатку роботи. А робота повинна заключатися в якісь уже результати. Результат – це одне. Якщо ми там співаємо просто державний екзамен, це не результат. Результат – це наша концертна спроможність. От. Тому що дуже важливо, щоб колектив у учбовому закладі був концертно спроможний. Тому що колективів нас на Україні дуже багато. От. І учбових. Но не всі колективи концертно спроможні. Це коли їм треба сказати, треба заспівати концерт. Добре, ми співаємо концерт. А для багатьох колективів треба співати концерт. А що співати? А в нас нема що співати, і ми не можемо заспівати. От. То ми стараємося тримати такий рівень, щоб колектив був концертно спроможний. Я хочу сказати, що як вчитель заходить в клас, і учні відчувають його любов до них. Якщо ти любиш учнів, то вони люблять тебе. Так само і ви, мабуть, як ви заходите в аудиторію, ви, мабуть, вам
комфортно працювати з цим колективом. Ну, ви так. Любите, зрозуміло, що дисципліну навести, то це також треба десь, може, і слово таке різке сказати. Але це любов взаємна вона буває, бо якщо не взаємна, то її не буває. Ну так, я навіть так сказав би, в училищі, я 10 років вже працюю, я заходжу в хоровий клас, шум такий стоїть, знаєте, так, що там обзивається, ніхто тебе не чує. Ні, це не означає, що вони мене не поважають, просто шум. Коли я прийшов працювати в інститут, заходжу, всі сидять так тихо. Якісь зажаті такі. Ну, це, ніхто між собою не говорить. Так, знаєте, це позбиралися групками, і той там сидить, той там сидить. Я так, що кажу, я щось, діти, вас не розумію. Мені це взагалі не дуже подобається. Мені подобається, коли заходжу в хор-клас. От заходиш в хор-клас, а там, знаєте, просто 220 в воздусі накалу. Мені так подобається. Зараз така атмосфера. Я заходжу в хор-клас, бачу, всі між собою говорять, щось там сміються, розмовляють. Тобто, контакт студентів між собою, а не по групам, це дуже важливо. Це дуже важливо. Ну, а далі робота, починаємо працювати. Ну, а я ще хотів би, знаю, що ви закінчували в свій час Гощанську музичну школу. Оце, щоб ми згадали дитинство. Як, хто вас направив? Чи в сім'ї були музиканти? Хто вас направлення таке дав до музики? Розкажу так. Я родився в Новоставцях, це в Гощанському районі, селі Новоставці. Ну, потім 5 років ми переїхали в село Чудниця. Я хочу це сказати, тому що десь, може, будуть люди чути, от, всі мої односельчани. От. В Чудниці ми жили 6 років. От. Коли я жив в Чудниці, то там 3 класи було, в Гощу вже я пішов в 4 клас. Ну, от, але музична школа теж знаходилася в Гощі. Ну, уявіть собі, що з Чудниці мені приходилось пішком ходити взагалі в Гощу в музичну школу. Скільки кілометрів? Ну, це десь так, я думаю, приблизно кілометрів 4. Там так була така дорога чуть-чуть навпростець, але 4 кілометри пройти літом – це одне. А от зимою, коли все замило снігом, і ти йдеш по коліна, ти йдеш в ту музичну школу, прийде, я вже приходжу, вже тобі нічого не мило. Я вам так кажу, дійсності, як було. От. Але ну, виховання було таке. Це зараз нам діти плачуть, хочу, не хочу. Тоді мати сказала, музичну школу, я пішов в музичну школу. От ми там, от, і до четвертому класі я пішов в школу, пішов в школу в Гощу уже загальноосвітню. От, а музичну я ходив в третій клас. Ну, а потім в п'ятому класі там так сталися такі деякі сімейні обставини, і ми переїхали назад в село в Новоставці, і в школу я вже ходив в Бугрин, в загальноосвітню, і в музичну школу я теж ходив в Бугрин. От, то це мої. От, а що далі? Дуже важливий інструмент. Фортепіано. На фортепіано. Хочу... Олександровичу, переб'ю вас, бо так передача підходить до кінця. Бачите, так швиденько, не все. Я хотів би, ви ж керуєте ще хором Воскресіння, в якого недавно був ювілей, ви робили ювілейний концерт. Будь ласка, декілька слів. Так, так склалося, що одночасно, коли я прийшов працювати в інститут, одночасно я очолив хор Воскресіння. Це було в 2012 році. І в цьому 2016 році хор Воскресіння святкував своє 25-ліття. От. Ви знаєте, що це дуже відповідально, тому що організувати саме було 25-ліття. Крім того, що зробити концерт, це, по-моєму, було саме простіше. Але саму організацію зібрати всіх співаків. Ми постаралися зібратися, зателефонувати кожному співаку, телеграму вислати, щоб вони приїхали на 25 років і вшанували наше загальне свято. От, це було одне і найскладніше. Наш концерт проходив в органному залі. Люди, мабуть, знають, хто був на концерті 25-ліття. От, ну, концерт пройшов добре, от. Потім було загальне таке святкування, ми всі співаки хору Воскресіння, хто приїхало, це майже 100 чоловік, от. Вже після концерту пішли, відсвяткували от, в ресторані, от. І, ну, і на тому, як має бути, на тому все закінчується. От. Ну, а надалі наші плани хору Воскресіння. Це зробити. Ну, я стараюся, щоб мене всі хорові колективи були дуже потужні. Кращого колективу в мене немає. Мене може бути училище кращим за Воскресіння чи Воскресіння кращим за інститут. Тобто я стараюся максимально з кожного хору зробити, що тільки можливо. На що вони заслуговують. Але
різниця хору Воскресіння в тому, що це не учбовий хор, він не прив'язаний ні до чого. От, це хор, який тримається на ентузіазмі співаків. І тут вже в мене ще більша свобода от, щодо концертів, щодо програми от, і щодо якихось поїздок. І зацікавити, щодо поїздок. Ну що ж, я хочу вам подякувати, Олександр Олександрович, вам плідної роботи і головне – здоров'я до цієї роботи, бо це, я ще раз повторюю, це дуже важка праця. І щоб ваші колективи звучали і радували нашого рівненського і українського глядача, і також зарубіжжя. Шановні телеглядачі, ми сьогодні зустрічались з провідним хормейстером нашої області, можна сказати, і України, Одинцем Олександром Олександровичем. До нових зустрічей!